У середині листопада Збройним силам України вдалося повністю звільнити правобережну Херсонщину. Майже 8 місяців десятки сіл та містечок знаходились під російською окупацією. Через це тисячі українців не мали доступу навіть до базової медичної допомоги. Тому одразу після військових у звільнені населені пункти зайшли бригади швидких з усієї України, які по цей час виконують функції пересувних поліклінік. Я не розумію самого принципу війни, так як для мене вона абсолютно безглуздість. В неї нема суттєвої причини воювати. Це війна лише в голові однієї особи і оточення. А так виходить, що куча людей позбулись домівок, в них все зруйновано. Життя помінялось на до та після, причому дуже кардинально і в гіршу сторону. Звісно, трошки і страшно, бо усе міни торчать, осколки. Я Олег Тепаленко, водій швидкої медичної допомоги. Мені 48 років, це моя друга ротація на деокупованій території. Мене звати Прокопенко Віктор, я фельдшер екстреної медичної допомоги, мені 23 роки і це моя перша ротація на деокупованій території Херсонщини. Ну, за що так нас наказують? Я Костянтин Демків, мені 34 роки, працюю старшим лікарем Смілянської станції швидкої медичної допомоги Черкаської області і це моя третя ротація на деокупованій території Херсонщини. Каву попили, якогось бутерброда і поїхали працювати. Прокинулись, налили собі каву, тут телефонують, виїзд. Бистро накинулись, поїхали, приїжджаємо через 3 години. Непогана кава, я пішов. Не знімають. Один є. Поділиться. По мірі використання то поповнюєм. Те, щоб людям давати якісь ліки. А що більше розходиться? Більше розходиться від тиску, знеболюючі, від шлунку багато питають. Тут вода просто в Херсоні, якби. Тут людей багато з проблемами шлунку. Загалом період ротації в мене в середньому десь 10 днів. Перша група була це 4 осіб, а зараз 5 осіб, 2 автомобіля. Основна наша задача надавати медичну допомогу людям, а тут з нею є великі проблеми. І в них нема сил та засобів отримати медичну допомогу навіть базового рівня. Не кажучи вже про спеціалізовану медичну допомогу для лікування там, хронічних захворювань. Де спостереження у лікаря, отримання лікарських засобів. Це якийсь обов'язок, бажання допомогти, поїхати подивитися, як тут, в країні війна. Це добре, що у нас так спокійно, а люди постраждали і їм потрібна ця медична допомога. Приємно якось, що нас чекають, що ми не даром сюди приїхали, що ми з якоюсь ціллю конкретно. Ми можемо надати цю медичну допомогу, ми її надаємо. Людей об'їдають. Так? Тебе? Лежачі є? Ні, зараз нема. Немає, а по селу. Це ж по селу. Людей багато в селі залишилось? Два? Наверное, ми, може, штук 10 ще не записали. Дві вулиці. Дві вулиці залишилось? Так. Ні, тут взагалі дві вулиці, а хатів я не знаю.
Ну, а людей взагалі? Наверное, даже і нема. Зв'язку ж нуль. Тобто, ну, людей просто нема можливості якось об'явити його і попередити там зарані. Тому приїжджаємо, так як село ще не досить невелике, тому хвата зусиль об'їхати його, всіх людей подивитися, розпитати, що кому потрібно, ну, надати допомогу по можливості. Ми тут війну пережили. Перебули. Доброго дорога. Господи, ми такі раді, що ви нам оказуєте допомогу, що ми не відкинуті. Зайдіть, подивіться, що там. Це благодаря тому, що я там ще не спала. Попало прямо в хату, завалило все на світі, завалило імущество, все наше. Це благодаря тому, що я в Рем'янки там ночувала. Так би мене оце тут розкидало, так як оце, бачите? Напевне, я не уявляв, що таке побачу. Готовий був, так. Але я не був, ну, я не зовсім розумів, наскільки це війна має такий мультиаспектний характер і що вражає просто життя людей повністю, всі їхні аспекти. Від банально, від харчування, від ставлення до людей, медицина. Як люди виживають в цих умовах, це для мене, звичайно, було дуже дивно. Ну, не то, що дивно, воно сильно вразило. Я не був готовий це так відразу зрозуміти. Мені це було спочатку дуже тяжко. Ну, за що так нас наказують? Руський мір прийшов, защитники. Саме така страшна, напевно, це ці зруйновані будинки, коли просто село до війни воно було, після війни просто стіни. І три людини на все село живе, ну, це важко, це сприйняти важко. Даємо знати, що ми заїжджаємо в село, якісь сигнали подаємо, люди виходять, радіють. Ну, по-перше, що просто приїхали, люди радіють. По-друге, що це, узнають, що це медицина. Ліки просять, допомогу просять. Ну, все, що можемо, надаємо. Тобто, зробити якийсь укол, дати таблетку, записати кардіограму. Ну, що можемо, все це робимо. Тому що люди, ну, вже рік, і вони були без медицини, без нічого. Доброго здоров'я. Добрий день. Добрий день. Кацапати. Ліпимо щось. Нема з чого ліпити, ну ліпимо. Це кацапи так ось? Так. Да. А бомбу ще не забрали? Ні, там лежить. Покажете? Там одна, там лежить. Техніки, міру. Сказав, щоб осторожно взяти так і йти туди. Парашут, і вона щось не так пішло, і вона не... Там ще одна, там ще... Ну, я сам по професії, за професію, сам будівельник. Я закінчив будівельний технікум. Ну, сам живу, я теж, ну, в селі будував свій будинок, подвір'я. Я це все розумію, наскільки це все... Ну, люди, які прожили все своє життя, скільки було потрібно сил, коштів, все це... збудувати, а потім в один прекрасний момент, чи не прекрасний, а в такий момент один, його нічого не стало. Це було дуже складно побачити, уявити це все. Дуже складно. Мене саме більше тут вразило, коли приїжджаєш в села, бачиш цю розруху, бачиш ці жахіття, бачиш, в яких умовах люди живуть, що пережили, що в них залишилось в пам'яті, які наслідки залишились після російських окупаційних військ, і мене саме більше вразило, що вони в кінці, ну, нашого з ними спілкування, вони знаходили сили на посмішку. Я не знаю, чи я після такого зміг би взагалі посміхатись. Більшість з них змогла. В окупацію нам не давали виїжджати, бо скрізь замінірувано, тільки туди не треба було йти до наших. А річка замінірували. Заміновано все, так? Да? Так, да, заміновано. Та не так важко, як ми то. Це, ну, уніження ці всі сильно. Що, трудно. Ви по хатах ходили? Ну, так. Да. І що казали, що хотіли? Ну, що? Ногами двері відкривали. Як всі, не спієш вийти,
Що ховав, що де? Казали, корови йшли по селі, вони по них стріляли. Прям по ним, о, каже, виганяли з села, щоб не стріляли. Від цих людей я взяв, ну, що ніколи, ну, не пізно, ну, не здаватися. Тобто вони, ну, вони знаходять собі сили не здаватися. Після всього, що вони пережили, ці знущання, як вони розповідають, і після цього ставатися на позитиві, ну, це сильно. Це таке запам'ятовується, воно і хочеться, ну, цим не слідувати. Для себе, коли я тут працюю, навіть те, що мені потрібно, це не залишатись осторонь. Воно не дає забувати, який ситуації знаходиться наша країна, що ми зараз в стані війни. Бо в Черкаській області воно трошки по-другому відчувається. Тут воно відчувається прямо по-справжньому. Ти починаєш цінити життя, любити близьких. Як все може в один момент кардинально змінитись. Всі твої плани, всі твої старання, вся твоя доля. На горі, як мене арештовували там. Арештовували? Ну, ці ДНР. Перебирає. А ці ДНР. За що арештовували? За що? Перебирає, мабуть. Бумаги в них попали якісь, що я в теробороні був. І хтось десь. Що там робили? І отак. Десь бумаги в них з'явились, відпечатані. Перед мордою тикав. Хай я тебе зараз привезу жену на глазах, розстріляю. Парацетамол. Так, так. Попив вам ще відписку, хай буде. Нехай заходу. Добре, хай буде. Хто прив. Буде приймати, регулярно її буде приймати. Ну, ви знаєте. Да. А перед, якщо високий, то ті ліки, що я вам перед цим давав. Каптопрес. Так, так. На деокупованих територіях це і є основна маса роботи. Тут більшість – це старші, літні люди, які не виїжджали в період окупації або повернулись до своїх будівель, ну, до домівок. І в них є свої хронічні захворювання, які потребують корекції, які потребують лікування. Ми через це і об'їжджаємо періодично села, запитуємо, що в кого трапилось. Ви, та, слава Богу, привозите. Приїжджають машини, нам ліки привозять. Ну, а так, аби не швидка от приїжджала, то де брати ліки? Я во время війни ділила таблетку. Я кожен день п'ю одну таблетку від давлення. Я її ділила на 4 частини, щоб мені вистачило на більше. Ну, вони все одно посміхаються, вони знаходять собі сили. Я ж говорю, комусь дати пігулку достатньо, комусь просто поговорити. Просто вони побачили якусь другу людину. Тобто їм це приємно навіть. Їм і настрій піднімає, здоров'я покращується від цього. Тобто це також допомога. І потім уїжджаємо вже, ну, із якоюсь таким відчуттям завершеної дії, якось, що ти поміг, ну, ти зміг, поміг. Тобто це приємно так. Звісно, трошки і страшно, бо усі міни торчать, осколки. На осколок наїдеш, скат проріжеш, на міну наїдеш, ну, вже нікуди не поїдеш. Внимание! 3, 2, 1, подрыв! Уважним. Саме перше уважне, щоб ніде не наїхати, тому що дуже багато всього такого небезпечного. Друга, третя передача на машині. 100 кілометрів, 150. Ну, якби я боявся, я б тут би не був. Не боюсь. Я розумію, що, ну, все це може бути з кожним з нас. Ну, я ще раз повторюся, скажу, що комусь цю роботу потрібно робити. Ми одне одному довіряємо. Надо їхати, значить, треба їхати. Надо їхати по бордюрах, поїдемо по бордюрах, але все одно ми поїдемо, доберемося до хворого, тому що так треба. Після окупації занадто багато пережили з бабусею і трішки погіршилось після окупації. Тобто до цього він навіть на машині міг їздити і так далі, тобто все розумів. Це, звісно, наслідки окупації. Тут люди занадто багато пережили. Головна відповідальність бо лікаря – поставити правильний діагноз, надати правильну медичну допомогу, ну, не помилитись. Ну, скарги не було. І не наче люди, коли ми приїжджаємо повторно в ті села, ну, дякуючи все,
обставин нам ні разу не казали, що о, приїхав той то, той то. Він нам пройшлий раз там насовітував. Ми чуть не попадали від такого лікування. Наші за річкою були і вони всі стріляли, кацапи туза. Ні. Назви мені наступного пацієнта. Снігач. Є? Віктор Григорович. Астма була, сальбута була. Угу. Благодатівка, вулиця Центральна, 8. Всі люди хочуть кохати, ходити на роботу, виховувати дітей, відпочивати. Це нормально. Але свідомість наша так відсторонньої від негативу. І щоб його не забувати, приходиться собі це нагадувати. Не можна бути осторонь. Коли в когось біда, то не можна бути осторонь. Ну, така життєва позиція, можливо.